Українські стяги напередодні майоріли й у Литві. Там відзначали річницю незалежності країни від Російської імперії. Самостійність Литва проголосила 1918-го. Урочистості на державному рівні відбувалися в багатьох містах. У Каунасі ходу влаштувала молодь. Учасники висловили підтримку України. Принесли синьо-жовті прапори, а також стяг із тризубом і написом «За нашу і вашу волю» українською та литовською мовами. Президент країни у своєму зверненні провела історичну паралелі. Наш голос не лише слухають, але й чують завдяки унікальному досвіду. Ми знаємо, що таке втратити свою землю, дім і рідних. Нас хотіли заглушити, забрати від нас мову і розлучити. Однак наша держава змогла повстати в боротьбі за незалежність та єдність, спираючись на багату історію та культуру.